Як взяти безвідсотковий кредит під час війни? Які треба документи? Які є умови і що можна передати в заставу? Багато деталей, практичних нюансів розповідаю у цьому ролику, а також ділюсь контактами керівника одного із відділень Ощадбанку напряму, який допомагає нам отримувати кредити. Тому додивляйтесь до кінця, буде багато корисної і практичної інформації. Станом на зараз спростили отримання кредитів. Це рішення прийняв Кабінет міністрів ще 18 березня, але очевидно ви знаєте, як в нас працює законодавство, поки його прийняли, поки воно набуло чинності, потім його донесли до відома виконавців. Так от, на момент зйомки цього відео вже кредити видають і на них можна подаватися на пільгових умовах і по спрощених процедурах. Кредити можуть отримувати і ФОПи, і юридичні особи, які вже станом на зараз зареєстровані. Цілей кредиту є багато, це і поповнення обігових коштів, і забезпечення посівної, і купівля техніки, і купівля товару, і купівля обладнання, купівля матеріалів, тобто цілей кредиту є багато, і фактично майже кожен бізнес може на нього податися. Для того, щоб оцінити, чи можете ви претендувати на кредит, вам потрібно перевірити себе на декілька ключових умов. По-перше, очевидно, що бізнес має працювати і знаходитися в безпечній області, де не ведуться активні бойові дії. А якщо бізнес і був зареєстрований в області, де ведуться бойові дії, то він має бути перевезений у безпечні регіони. Якщо ваш бізнес працює на основі ФОПа, то він має бути зареєстрований мінімум 12 календарних місяців, а якщо у вас юридична особа, то вона має бути зареєстрована мінімум 2 роки. Також у бізнесу не має бути ніяких заборгованостей ні по податках, ні по зборах, ні перед їхніми контрагентами, тобто не має бути якихось негативних судових справ. В більшості перші внески у кредити станом на зараз робити не потрібно. Також наголошу, що кредит не видається тим підприємствам, які займаються здачею нерухомості в оренду, але зате видається всім іншим видам бізнесу. Тобто спектр видів діяльності досить широкий, головне, щоб ви не займалися здачею нерухомості в оренду. Ну і також, звичайно, що суттєво лібералізована процедура подачі на кредит. Не потрібно ні бізнес-плану, не потрібно створювати певну кількість робочих місць. Тобто це все зараз досить просто, і майже кожен ФОП чи юридична особа може претендувати на отримання кредиту, але давайте розбиратись детальніше. Зокрема, детальніше ми спробуємо розібратися на прикладах, які кредити отримували наші клієнти, ми зібрали декілька типових ситуацій. Приклад номер один. Якщо у вас є вже зареєстрований бізнес, але він не може займатися тою самою діяльністю, якою займався і хоче відкрити новий вид діяльності, то він може прокредитуватися на закупівлю франшизи, устаткування, автомобілів, обладнання. І такі кредити зараз досить активно отримують існуючі бізнеси, які перекваліфіковуються. Якщо ви внаслідок перекваліфікації створюєте ще й робочі місця, мінімум 2, тоді дають кредит до 5% річних. Якщо ви не створюєте робочі місця, кредит дають до 7%. Але в таких випадках також просять і зробити перший внесок по кредиту до 30%. Загалом, можлива сума кредиту до 50 мільйонів, але це формальна сума. Зазвичай вам треба довести, що ваш оборот хоча б в 2-3 рази попередньо перевищував той оборот, на який ви претендуєте як суму кредиту. Тобто, якщо ви хочете 1 мільйон гривень кредиту, треба мати оборот 2, 3, а деколи 4 мільйони гривень за попередній рік. Приклад номер 2 – це фінансування існуючого бізнесу, який працює, але йому трішки не вистачає грошей для матеріалів, для товарів, для оплати праці. Цей бізнес можуть дофінансувати. Такі кредити дають безвідсотково під час війни, а після закінчення воєнного стану, якщо ви не встигнете виплатити кредит, то будуть 5 або 7% ставки на такий кредит. Ви зможете взяти гроші, дофінансувати своє виробництво, докупити якесь обладнання і відновити роботу, і внаслідок цього успішно працювати на основі цього кредиту, і навіть якщо встигнете погасити його до закінчення воєнного стану, то він буде безвідсотковий. Ну і приклад 3 – це сільськогосподарські виробники. Якщо ви займаєтесь сільськогосподарським виробництвом станом на зараз і хочете отримати кредит для того, щоб забезпечити посівну, це можна зробити під 0%, кредити видаються до 6 місяців, сьогодні взяли гроші, причому такі гроші можна взяти максимум до 31 травня, і протягом 6 місяців, коли зібрали урожай, гроші назад повернули в банк, це можна зробити взагалі без відсотків, щоб забезпечити посівну. Знову ж таки, наголошую, що в більшості всі кредити на час воєнного стану будуть безвідсоткові, крім того, місяць після закінчення воєнного стану відсотки теж не просять. І якщо ви в межах цього строку встигнете повністю погасити суму кредиту, то таким чином якраз і виходять безвідсоткові кредити. Якщо ви не встигнете погасити кредит, то тоді потрібно буде платити 5, 7 або 9% в залежності від умов вашого договору. Також зверну увагу, що в більшості кредити до 5 мільйонів гривень не потребують завдатку, швидко розглядаються і швидко надаються.
Але такі кредити зазвичай є до 6 місяців. Якщо кредит від 6 місяців і понад суму 5 мільйонів гривень, то тут вже просять дати заставу. Що може бути заставою? Нерухомість поки що в заставу не беруть. Беруть в заставу устаткування, транспортні засоби, як легкові, так і грузові, і різного роду обладнання. Тобто, по суті, нерухоме майно можна передавати в кредит і в заставу. Ось вам конкретний перелік документів, який ми збирали для наших клієнтів, для того, щоб отримати кредит. Причому зверну увагу, що документи зараз розглядаються досить швидко, тиждень-два, максимум три, документи розглянуть і винесуть рішення по отриманні кредиту. В першу чергу, це заява-формуляр, який пропонує банк. Кожен банк має окрему заяву-формуляр. Зокрема, ми працюємо з одним із менеджерів Ощадбанку, який нам постійно допомагає з кредитами. Це керівник відділення. Контакти для зв'язку з ним залишу в кінці ролику. Знову ж таки, він нам допомагає з цими заявами-формулярами. Вони є досить нескладні. Це анкетні дані, це інформація зі звітності. Ви це все разом підсумовуєте і подаєте в банк. Крім того, до цієї заяви-формуляра додаються додатки. В першу чергу, це має бути звітність, яка подана в податкову для юридичної особи за останні 2 роки, для ФОПа за останній рік. Скільки ви заробляєте, і власне з цієї суми можна якось рахувати суму кредиту. Це досить є ключове. Як я вже казав, що от якщо у вас є дохід 1 мільйон, то приблизно на 200-300 тисяч ви можете претендувати на кредит. Якщо у вас був дохід 5 мільйонів, то приблизно на 1,5 мільйона можна отримувати кредиту. Тобто, получається, суму кредиту, яку ви можете отримати, потрібно забезпечити оборотом за попередній рік, який в 2 або 3 рази перевищує, власне, цю суму кредиту. І це є певною гарантією банку, що ви повернете цей кредит. Якщо у вас є рахунки в інших банках, то обов'язково потрібно додати виписки з тих банків і довідку про відсутність заборгованості перед іншим банком. Також потрібно буде подати довідку про відсутність заборгованості з податковою, а також юридичний департамент банку перевірить, чи немає у вас негативних судових справ. Також потрібно додати довідку 4DF, по-старому вона називається 1DF, про ваші розрахунки з контрагентами та фізичними особами. Обов'язково додаєте договір з ЄДР, і на що банк звертає увагу, це на договори з вашими постачальниками та договори з вашими клієнтами. Таким чином банк бачить, звідки ви закупляєте потрібне обладнання чи устаткування, а так також куди ви його продаєте, і по цих об'ємах він може перевірити, чи дійсно ви будете спроможні по таких договорах погасити кредит, який він вам надає. Також зверну вашу увагу, якщо кредит бере ФОП, і цей кредит йде по програмі нецільового кредиту, тобто це означає, що кредит не просто на покупку якогось обладнання, а кредит є загальним на поповнення обігових коштів. Ці кошти можна вільно зняти в банку і вже взяти цю готівку і піти потратити там, де потрібно. Якщо кредит є цільовий, на покупку певного обладнання, товарів, чи матеріалів, чи автомобілів, тоді є свої нюанси. Зокрема, є певні ризики про використання кредиту як нецільового. Взяли кредит, потратили не на те, що дав банк, тоді в першу чергу вас оштрафують. Штраф може бути до 20-30% від суми кредиту. Крім того, до вас застосують більшу ставку проценту по кредиту для того, щоб його повернути. В майбутньому також це відобразиться на вашій діловій репутації, і кредит адекватний по якійсь програмі не дадуть. Тому звертайте увагу, чи є якесь цільове призначення кредиту, чи нема. Це досить важливо. Ну і звичайно, що зазвичай ті всі нюанси стосовно цільового призначення кредиту, наслідків за невикористання по цільовому призначенні прописуються в кредитному договорі. Тому давайте підсумуємо. Кредит взяти досить легко, його швидко розглядають, перелік документів досить нескладний і адекватний, кредит можна взяти навіть під нульову ставку. Також ділюся з вами контактами керівників одного з відділень Ощадбанку, який нам і нашим клієнтам постійно допомагає кредитуватися. Це Олексій Чухрій. Контакти ви бачите на екрані. Також на екрані бачите мої контакти. Якщо вам буду корисний, то можу допомогти, звертайтесь. Ну і якщо ви хочете підтримати канал, то маєте всі посилання в підкасті до цього ролика. Слідкуйте за іншими новими роликами. Побачимось в наступних відео.